25 митців протягом 8 днів подорожували місцями, що пов'язані з життям та творчістю Григорія Ксьонза. Учасниця пленеру, художниця Марина Рожнятовська, за цей час створила 5 картин. Насичений був графік, ми переїжджали з одного города в другой, с одного места в другое место. Постоянно мы были в пути. У нас насыщенно было, и реально у нас и экскурсии были, и какие-то музеи были, и с нами все время какие-то хотели знакомиться люди. Виставка благодійна. В експозиції майже 100 робіт. Всі зібрані кошти підуть на пам'ятник Григорію Ксьонзу. Встановлять його в селі Токарі Лохвицького району. Саме там помер митець. Висота пам'ятника 2 метри 63 сантиметри, вага матеріалу, а це натуральний граніт, приблизно до 5 тонн. Ну і сам барельєф, це моя авторська робота, він буде виконаний із білого італійського мармуру. Вартість проєкту – 100 тисяч гривень. Нині художники зібрали більше 30. Відкриють монумент у вересні цього року. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.